Вітаю усіх глядачів телеканалу «Раї». Сьогодні ми працюємо в режимі екстрених вимкнень електроенергії. І тому програма «Новий погляд» виходить сьогодні у нестандартному форматі. Зокрема, про стан справ в Івано-Франківську мер міста Руслан Марцінків розповів у попередньому записі. Наразі аварійні відключення тривають у нашій області, в місті. Так, вони, можливо, не такі критичні, як це є на сході нашої держави, або в центрі, або в Києві, але все рівно воно відчутно. Тому ми підготували пункти обігрівів. Перший етап – це буде 85 пунктів обігріву в місті Франківську на базі шкіл, народних домів, ЦНАПів, комунальних підприємств, де буде туалет, буржуйка, гаряча вода, тобто все те необхідне, яке ми можемо організувати. Друга черга – це ще 45 об'єктів. Тому ми сьогодні провели відповідну нараду з керівниками, керівники вже, в принципі, в більшості є генератори, в більшості є буржуйки, в більшості є певний запас, але далі працюємо, тому що ми не знаємо, чи критична ситуація буде через годину, чи вона буде через тиждень, через два, чи взагалі не буде. Звісно, що нам хочеться, щоб її не було, але краще бути готовими, чим бути не готовими. Тому ми відпрацьовуємо ці всі питання. Ну і звертаюся до франківців, коли 24 години в будь-якому мікрорайоні не буде світла, запрацюють наші пункти обігріву, люди зможуть туди прийти, обігріватися і там навіть переночувати. Ну але також подбайте за, хто має можливість, в сільській місцевості, в індивідуальних будинках, там легше пережити все-таки довготривалий так званий блекаут. Якщо буде більше тижнів світла не буде, то легше все-таки в хаті, тому що якщо тиждень світла не буде, буде проблема з водою, з теплом, може бути також і удари по газових мережах, це теж цілком ймовірно. Але вистоїмо, все буде добре. Звісно, що у сільській місцевості всі школи, садки будуть, тому що там багато котелень на біопаливі. А по-друге, ми людей попросили взяти до себе додому, людей пережити там тиждень-півтора, створили спеціальний чат-бот, який дозволяє людям зголоситися, що ви готові прийняти людей. Звісно, я розумію, що багато хто буде приймати свою родину, і це добре. Тобто буде родичів, буде про знайомих приймати з міста, з багатоквартирних будинків. Все-таки найгірша ситуація у багатоквартирних будинків при відключенні світла і при водопостачанні. Тому я звертаюся до жителів нашої франківської громади сільської місцевості, і не тільки нашої, це можуть бути інші села, які можуть підставити плече, допомогти взяти українців сьогодні до себе в такій критичній ситуації. Ми повинні допомогти один одному, і то важливо. Ми розуміємо, що навіть такі центри, вони мають певну обмежену кількість. І ми розуміємо, що це вперше для людей, можливо, старшого віку, може тих, хто не мають рідних. Тобто ми першочергово для цього забезпечуємо. Я вважаю, що сьогодні дійсно прикарпатці повинні допомогти івано-франківцям і прийняти в такий тяжкий час до себе пережити цю непросту ситуацію. Чи будуть десь, можливо, також буде по... Ми вже в інтернеті їх розповсюдили, першу партію, а також по всіх під'їздах, тому що ми не знаємо, що буде з зв'язком, що буде з інтернетом, тому по всіх ми будемо під'їздах вішати відповідну інформацію. Так, ну, то нам включив, подивився, і ніби збільшив звук. Так, також цікавить робота критичної інфраструктури в місті, зокрема можна почати з лікарень, бо знаємо, що якісь місця... Лікарні будуть працювати, в лікарні мають всі генератори, в принципі безпека лікарень забезпечена, міських, я можу говорити про міські лікарні, тому медична допомога буде надаватися в будь-якому. Запас пального є, запас того найнеобхіднішого там води є, тобто лікарні будуть безперебійно працювати. Також лікарні частково будуть приймати людей старшого віку, які, можливо, одиноких, які неходячих, для того, щоб вони пережили цю також не в непростий час. У медзакладах пункти обігріву, тобто ми всі можливі приміщення, які належні громаді, всі будуть використовуватися, мерія, ЦНАПи, всі будуть використовувати для того, щоб приймати людей в таку критичну ситуацію. Поки що є навчання, ми додатково повідомимо, тобто той час. Поки що і дитячі садочки, школи працюють. Так, є проблема з харчуванням, ми пробуємо його вирішувати через інші методи. Можливо, вони не десь відповідають повністю нормам, але діти мають харчуватися. Та десь домовились підприємців, що вони підвозять їсти та харчування. Тобто просимо батьків, щоб вони давали з собою щось. Поки є можливість, дітки будуть навчатися ходити в дитячі садочки. Вже крайня ситуація. Тоді ми розуміємо, що мусимо зупинити і працювати. Це критичний менеджмент, і тут нічого
нічого іншого тут не можна. Ми готувалися раніше, тому що ми придбали багато генераторів, зробили багато буржуйок. Ми до цього, в принципі, готувалися, і зараз нам дещо легше, ніж іншим містам, які кинулися в останній момент. Ну, але це робота, і тут завжди є нюанси, та потужність генераторів, кількість буржуйок, кількість приміщень. Ну, якщо це буде величезна кількість людей, то це буде потребувати додаткових. Ми запаслися дровами, тобто ми наготували досить великий запас дров для того, щоб вони в будь-який момент ми могли підвести. Це завдяки нашому комунальному підприємству «Теплокомунерго», які ще влітку закупили велику кількість дров, підготували, порізали, ну, зробили той запас для того, щоб ми могли зараз пережити. Якщо не буде води, то вода буде, в принципі, до третього поверха, також всі пожежні гідранти будуть працювати, і є колонки, які ми теж розмістили інформацію, де можна буде воду набрати. Що зараз важливо? Акумулятори потужні, тобто якщо є можливість їх брати для того, щоб витримала система. Дуже важливо, щоб були обігрівачі, навіть якщо вони будуть працювати на генераторі або на акумуляторі, щоб вони були невеликої потужності, але обігрівали одну кімнату. Важливо, щоб одна кімната була в хаті, ну, з обігрівом. Тоді це дозволить це. Також я розумію, що зараз вже дуже важко достати, але це такі пальники газові, які використовуються, наприклад, у гірських походах. Тобто це є дуже важливо. Взагалі має бути рюкзак. От підготовка до такої ситуації, як ви йдете в гори. Тобто все те, що в гори береться, тобто воно повинно у вас бути. Каремат, спальник, грілка, пальник, тобто такі речі, які найнеобхідніші. Теплий одяг, термобілизна, це все має бути. Воно дозволить, ну, якби пережити цей непростий час. Розумію, що це і фінансово певні затрати є, і інші речі, але це той запас, який дозволить, ну, безперебійно цих 3 місяці, умовно кажучи, цей рюкзак ви можете кинув, пішов в школу, переночував, зібрався, пішов на роботу, з роботи пішов. Тобто це має бути такий от запас, який от така підготовка, як йти на гірську вершину. Особливо в зимовий період часу. Тобто береш перелік цього і відповідно ти можеш обігрітися. Всі будуть працювати, тобто ті соціальні служби будуть працювати, та, тому що людям треба допомагати і навіть обійти одиноких людей, когось перевезти. Ну, наприклад, ми сьогодні на обліку маємо 1800 людей одиноких. Треба буде прийти до кожної квартири, запитати, що у вас з теплом, обігрів, або людину перевезти, або перевезти в цей. Геріатричні пансіонати будуть працювати. Будуть працювати, ну, певні заклади, можливо, ми навіть збільшимо кількість і відкриємо соціальні їдальні, скоріше всього, для того, щоб люди могли навіть просто прийти в школу і не жити там, але поїсти, погрітися і таким чином. Тобто, ну, я думаю, критична інфраструктура вся буде працювати. Певним чином транспорт, да, тролейбуси не будуть їздити, автобуси будемо збільшувати кількість. Тобто, будемо виходити з тої ситуації, що є. Ми готуємося. На 100% ніхто не може бути підготовлений до такої ситуації, тому що ми вперше, наша держава зіткнулася з такою саме ситуацією. Але якщо ми будемо допомагати один одному, якщо жителі першого поверха будуть давати воду жителям 10-го поверха, якщо людина навіть, умовно кажучи, у мене є світло, а у нього немає, він покличе, прийди там на годину, помийся, побрийся, по це, і ми переживемо. Бо як би ти не крутив, влада – це не щось ефемерне. Якщо ми об'єднаємося і вирішимо цю проблему, і будемо допомагати один одному, нам нічого не страшно.